Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіта на каналі Файна Кухня. Сьогодні приготую курячі котлети в духовці. Неймовірно смачні, без зайвого жиру, з хрумкою скоринкою і дуже соковиті всередині. Тепер курячі котлети готую тільки так. Починаємо! На 1 кілограм курячого м'яса я зазвичай беру приблизно 180 грамів білого хліба без скоринки або хлібних сухих крихт панко, як в цьому випадку. Заливаю їх вершками, які можна замінити молоком. Знадобиться приблизно 150 мл. Все перемішую та залишу хлібні крихти насичитися вершками. А поки підготую м'ясо, знадобиться 1 кілограм м'яса. Це курячі стегенця, вага 1 кг в чистому виді, без шкіри та кісток. Ніколи не беріть курячу грудку для приготування курячих котлет, бо такі котлети будуть сухими. Також мені знадобиться 2 цибулини та 2 зубки часнику, або можна взяти до смаку. Хтось любить більше цибулі, хтось менше. Також мені потрібно 2 яйця. На 1 кілограм курячого м'яса я даю 2 чайні ложки рівні солі та 1 чорного перцю. Також мені знадобиться 80 грамів вершкового масла. Для того, щоб зекономити час, використовую комбайн, складаю туди цибулю та часник та пропульсую до утворення такої дрібної маси. Можна нарізати ножем або використовувати грубу тарку. Складаю сюди курячі стегенця, додаю 2 яйця, 2 чайні ложки рівні солі та чорний малений перець, приблизно 1 неповна чайна ложка. Пропульсую до утворення фаршу. Скільки це займає часу, залежить від вашого комбайну. Або можна перекрутити через м'ясорубку. Складаю фарш в миску. Сюди ж додаю насичені вершками хлібні крихти або хліб. Якщо хлібні крихти або м'якушка білого хліба занадто вологі, обов'язково відтисніть їх від молока або вершків. І тепер важливий нюанс, який дасть котлетам соковитості. Холодне, тверде вершкове масло, саме з морозильника, натираємо на грубій терці і все швиденько перемішуємо, для того, щоб масло не встигло розтанути від тепла наших рук. Тепер контейнер з фаршем необхідно покласти в холодильник приблизно на півгодини, можна і на годину. Пройшла 1 година, тепер готуємо котлети в духовці. Для цього, щоб сформувати котлети, руки занурюю в холодну воду, відщипую трошки фарша і формую котлету. Яку форму вибирати та розмір вирішувати, звичайно, тільки вам. Якщо хочете, щоб у котлет була хрумка скоринка в духовці, використовуйте панірувальні сухарі. Я використовую ось такі сухі хлібні крихти панко, які зазвичай беруть для паніровки. Обвалюю котлети та кладу на деко застелене пергаментним папером, щоб була хрумка скоринка з бризкою рослинною олією. Це обов'язково. Кладу в духовку нагріту до температури 200 градусів приблизно на півгодини. А частину котлет я буду смажити на пательні для того, щоб ви зрівняли, яка виходить скоринка. Звичайно, на пательні теж дуже смачно, але й не забуваємо про корисність рецепту. Ну ось, півгодини пройшло, курячі котлети готові. Як ви бачите, можна приготувати зразу велику кількість котлет і не потрібно стояти біля пательні, витрачати багато часу. А тепер подивіться, наскільки вони соковиті. Надзвичайно смачні, дуже рекомендую. Якщо сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку, написати будь-який коментар, підписатися, якщо ви ще не підписані, бо це дуже допомагає українському контенту розвиватися. Ну а я, в свою чергу, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Файно, дякую, що завітали. До нових відео, всім па-па!